Шановні, дозвольте розпочати нашу роботу. Вельмишановна міністр освіти і науки України пані Лілія Гриневич, вельмишановний пане міністр освіти Китайської Народної Республіки пан Жень Баошен, шановний надзвичайний повноважний посол Китайської Народної Республіки в Україні пан Дувей, шановні члени підкомісії в галузі співробітництва в сфері освіти України Китайської Народної Республіки, шановні президенти і ректори китайських і українських університетів, шановні учасники нашого засідання, дозвольте виконати почесну місію від імені оргкомітету привітати всіх учасників нашого засідання і побажати успіхів у нашій роботі. Програма роботи нашої на сьогоднішній і завтрашній день у вас є. Дозвольте кілька слів тільки сказати про наступне. Від імені колективу нашого університету, національного імені Тараса Шевченка, хочу подякувати Міністерству освіти і науки України, посольству Китайської Народної Республіки за ту честь, яка надана нам проводити роботу цього шановного засідання. Дуже символічно, що робота форуму нашої засідання підкомісії відбувається в рік 25-ї річниці установлення дипломатичних стосунків між Україною і Китайською Народною Республікою. Дозволю собі наголосити на тому, що співробітництво в галузі освіти і науки, яке здійснювалося впродовж цього періоду між нашими університетами, між Україною і Китаєм, було дуже плідним і успішним. Є всі у нас сподівання і переконання, що і після нашої зустрічі, сьогоднішньої роботи, воно буде ще пліднішим і ще змістовнішим. Тож, вітаючи всіх вас із початком нашої роботи, дозвольте запросити до слова вельмишановну Лілію Михайлівну Гриневич, міністра освіти і науки України. Щиро дякую, вельмишановний Леоніде Васильовичу, високоповажний пане міністре освіти Китайської Народної Республіки, високоповажний пане посол, вельмишановні учасники українсько-китайського форуму, освітнього форуму. В першу чергу дозвольте всіх вас привітати, і для нас велика честь, що така чисельна делегація сьогодні перебуває в Україні, і це делегація в першу чергу представників системи освіти, представників університетів. Відносини між нашими країнами, без сумніву, є надзвичайно важливими і стратегічними. І це неодноразово було підтверджено на найвищому рівні керівництвами наших країн. Для нас дуже важливо, щоб цей освітній форум став вагомим поштовхом до розвитку освітніх і наукових проєктів. Це другий форум. Перший форум відбувся 5 років тому. У рамках підкомісії на базі Цюнчжоуського університету. І тоді у форумі взяли участь представники 19 українських і 14 китайських університетів. Саме тоді було підписано 10 міжуніверситетських угод про співробітництво. І в рамках цих угод здійснюється надзвичайно активна робота.
Крім того, після першого форуму за ці 5 років 67 університетів України підписали нові угоди про співпрацю з понад 200 університетами Китаю. Зрозуміло, що у все це залучено дуже багато людей, викладачів і студентів. Це академічні наукові обміни. Це спільне керівництво кандидатськими і докторськими дисертаціями. Сьогодні в Україні навчається 2082 студенти з Китаю. Але ми відчуваємо, що інтерес до української освіти з боку Китаю збільшується, тому що зростає кількість тих, хто цікавиться, власне, запрошеннями на навчання до України. Мені б дуже хотілося привести декілька прикладів співпраці наших університетів. Наприклад, Національний авіаційний університет співпрацює з Технологічним університетом Нінбо. В рамках їхнього спільного проекту в галузі транспорту і логістики взаємодія транспортно-логістичних систем в глобальному інформаційному просторі. Мета проекту – розробка наукової платформи міжнародного логістичного кластера з використанням мультимодальних перевезень та транспортно-логічного обслуговування міжнародних товарних потоків між Україною і Китайською Народною Республікою. Чи, наприклад, Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського реалізує програму 4 принципів через створення спільних освітніх науково-інноваційних центрів КПІ у Китайській Народній Республіці. Національна металургійна академія України і Північно-Східний університет у місті Шеньян провінції Ляонін реалізують проект впровадження в Китайській Народній Республіці технології електрошлакового рафінування в партнерстві з компанією Сіностіл. Це тільки кілька маленьких прикладів. Це свідчення того, що ми можемо працювати ще ширше і взаємовигідно. Сьогодні у порівнянні з першим форумом ми бачимо, що кількість залучених в цьому форумі зросла. Ми маємо делегацію з 14 китайських університетів, 41 особа, члени делегації, присутні тут, і ми щиро ще раз вас вітаємо в Україні. З української сторони сьогодні у форумі представлено 25 університетів. Я сподіваюся, що у вас, крім того, під час цього візиту буде можливість зустрітися із іншими представниками інших університетів. Тож ще раз вітаю всіх з початком форуму і щиро зичу сил, енергії і креативних ідей для ефективного партнерства. Щиро дякую, шановна пані міністр. Дозвольте запросити до слова міністра освіти Китайської Народної Республіки, шановного пана Чэнь Баошена. Зонгінде格里列维奇部长、各位校长、女士们、先生们，大家上午好，很高兴来到乌克兰。 这个美丽的国度，出席中武大学校长论坛。首先，请允许我代表中国教育部
对格里列维奇部长的邀请表示衷心的感谢，对乌克兰科教部和组织筹备此次论坛的基辅国立大学表示诚挚的谢意，对中乌两国积极参与本次论坛的各位校长和校方代表表示热烈的欢迎。今年啊，恰逢中乌建交25周年。 25年在人类的历史长河中仅仅是短暂的一瞬，但是对于中乌两国关系而言，这25年却是意义非凡，值得铭记。25年来，中乌两国关系从友好国家升级为战略伙伴，经贸合作从商品贸易 扩展到全产业链的合作，教育的交往也从简单互动发展到深入了解。当前，中乌教育合作硕果累累，多面开花。2016年全年在华学习的乌克兰学生总数为2896人。 在乌克兰留学的中国学生总数达到3552人。乌克兰目前已有5所孔子学院和1所孔子课堂。中国的乌克兰语教学也正在逐年发展。中国有多所高校已经开设有乌克兰语专业或选修课。 两国数10所高校间建立起了稳固的合作关系，中乌教育交流正在成为中乌务实合作中的新亮点。中乌两国都有着良好的教育基础，在加强远程教育、共建网络教育平台、实现科研成果转化方面 有着广阔的合作空间，行动大于一切。如何将双方开脱、深化教育合作的美好愿景转化为现实，这正是我们今天不远万里相聚于此的目的和意义。教育作为一个国家、一个民族的百年大计，其重要程度不言而喻。 作为教育从业者，我们任重而道远。当前，中国倡导的一带一路建设正在逐步从理念转化为行动，从倡议转变为现实。乌克兰是中国共建“一带一路”的重要合作伙伴。我相信，只要双方珍惜好、利用好这一历史契机， 就一定能在25年的中乌关系史上再添浓墨重彩的一笔。我们的教育合作也必将借助东风扶摇直上9万里。中乌高校在抓住历史机遇、提升既有合作水平的同时，也要共同致力于为两国共建“一带一路”提供 智力支撑，要通过定期开展科技人文交流、建立联合实验室、高科技合作平台、技术转移中心等多种措施，全方位助力新形势下的中乌教育合作。希望此次参会的中乌高校主动顺应历史潮流，积极拓展 从学生、科研人员到学者、教授的多层次、多渠道交流与合作，助力双方培养更多具有国际化视野的创新型复合型领军人才，为“一带一路”建设服务，为中乌两国关系健康稳定和持续的发展服务。25年 是一个重要的历史节点，也是一个重要的发展节点。
更是崭新的历史起点。根植于丝绸之路的历史土壤，承接一带一路的历史机遇，中乌两国高校研究机构之间的合作也将迎来更加多元、深入、丰富、和谐的历史新局面。21世纪是人才的世纪，我们只有携手合作、互动双赢、取长补短、齐头并进，才能在以人才为主要竞争力的世界里，为国家和民族赢得一席之地。在此，我诚挚地向在座各位发出倡议，让我们共同努力，精益求精，深度挖掘合作潜力，打造更多合作亮点，为下一个中乌合作共赢的25年写下更加辉煌壮丽的篇章。长江黄河与第聂伯河的友谊暖流将因为我们的不懈努力、开放合作而点滴汇聚，最终交汇成中乌两国共同繁荣发展的浩瀚汪洋。祝本次论坛取得圆满成功，谢谢。Щиро дякую, шановний пане міністр, за ваші теплі слова і добрі побажання. А дозвольте запросити до слова надзвичайно уповноваженого посла Китайської Народної Республіки Україні пана Дувея. Прошу, шановний пане. Цінний Кирилівський бужан. 申茂生部长、古比尔斯基校长、各位校长、各位朋友，大家上午好。首先，我要祝贺中乌高校大学校长的论坛今天开幕。这个论坛，我觉得完全可以说是名校云集，盛况空前，这本身就表明了我们双方这种合作的强烈的意愿和高涨的热情。中国教育事业发达，乌克兰科学底蕴深厚，双方高校之间合作的潜力非常之大，现在合作的势头很好，但是合作的深度不够。我希望我们双方大学的校长们利用这次论坛的机会深入洽谈，当面对接，谈出友谊，谈出成果，谈出我们双方教育事业合作的光明的未来。我祝论坛取得成功，也提前预祝下午中乌教育分委会取得圆满成功，谢谢。Дуже дякую, шановний пане посол, за ваші добрі слова і заклики нас працювати ще активніше, так і буде, мабуть. А я, шановні, хотів вас повернути до нашої програми. Ми зараз зробимо невеличку перерву до 10 хвилин і продовжить роботу в цій залі ректори університетів України і Китайської Народної Республіки. Ще не під комісії будуть продовжувати свою роботу в іншій плані нашої програми. Тому давайте подякуємо шановний нашого пана міністра освіти науки України Лілі Гриневич за теплі слова і побажання. Шановного пана міністра освіти Китайської Народної Республіки пана Чэнь Баошена за його теплі слова і привітання.
шановного посла пана Дувея за їхнє привітання. Ми ще побачимося сьогодні в процесі нашої роботи. А зараз невеличка перерва. Проважаємо шановних наших міністрів і шановного посла. А ми через хвилин 70 працюємо далі. Thank you.